4-та доба без світла. Ёбана, блядь, русня! Ёбана русня! Еволюційна калюжа! Нація їбачів дітей і дідов! Терміново треба ваші 100 гривень. Збираємо на авто 2 детектори дронів «Чуйка» та «Старлінк» для 81-ї окремої аеромобільної слобожанської бригади. Вже на банці є певна сума, проте цього недостатньо. Тому розпочинаю розіграш призів. Всього за 100 гривень є шанс виграти гільзу від пострілу 105-мм французької гармати із лазерним гравіюванням шеврону 81-ї бригади. Один з 5 наборів, що зігріють під час блекаута, що оформлена у подарунковій коробці з 40-мм гільзою від пострілу автоматичного гранатомета МК-19. А також розігруються 3 набори хамві в 35-му масштабі від українського виробника моделей ICM. В розіграші все як завжди. Один квиток – 100 гривень. 500 гривень – це 5 квитків, що збільшує шанс на виграш. Якщо ви вже раніше кидали на цей збір, ви так само приймаєте участь у розіграші. В описі до платежу, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Для переказів за кордону залишаю PayPal. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Разом до перемоги. Ну і все. Треба гроші. Піздець. Можна виключати станцію, бо треба економити електроенергію. Ой.